Третій круглий стіл національної єдності планують завтра, 21 травня, у Донецьку. Про це заявив губернатор області Сергій Тарута. Чиновник закликав представників влади, громадські та політичні організації Сходу, а також учасників Женевського процесу, долучитися до заходу. Як і попередні два, він пройде під патронатом президентів України Леоніда Кравчука та Леоніда Кучми. Нагадаємо, за першим всеукраїнським круглим столом національної єдності зібралися у Києві, другий відбувся у Харкові.